Вітаю вас, шановні друзі, у прямому ефірі тижневий експорт. Так, як сказала Ірина Гловацька сьогодні, прощена неділя, ще в Україні вшанували пам'ять Небесної Сотні. Ця тема знайшла випуску в деяких наших репортажах. Сьогодні у програмі. Матчі у футбольних Єврокубках склалися для українських клубів по-різному. Шахтар, Динамо, Дніпро. Хто з них здатний продовжити боротьбу? Цей тиждень в Україні пройшов під знаком річниці подій на Майдані і військового протистояння у Дебальцево. Талановитий легкоатлет Роман Кузьмінов з тих країв. Сьогодні він розповість, чому є патріотом. У Києві відбувся чемпіонат України з фігурного катання серед юніорів. В той час, як багато хто шукає шляхи змагатися за іншу збірну, американка Кім Черемський виявила бажання виступати під українським прапором. Клуби зіграли перші матчі різних стадій Єврокубків. У Лізі чемпіонів донецький «Шахтар» зміг досягти на Львів-арені нічийного результату з грізною «Баварією». Це успіх, враховуючи хоча б те, що мюнхенці мають набагато більше ігрової практики, та ще й де у Бундеслізі, де вони є беззаперечними лідерами. Матч-відповідь у Мюнхені 11 березня. Ще два українські клуби виступають у Лізі Європи. У цьому турнірі зіграно перші матчі однієї 16-ї фіналу. Дніпро у Києві переміг Олімпіакос 2-0, і це дозволяє сподіватися на загальний успіх у суперництві з греками. Матч-відповідь у цій парі також відбудеться за тиждень, але вже у Піреї. Ну і на відміну від інших українських представників у Єврокубках, київські динамівці зазнали поразки. Втім, обставини виїзного протистояння з Гангамом у Лізі Європи складалися так, що рахунок 1-2 ніяк не трагедія. Дякуючи футбольному клубу «Динамо Київ», Дмитро Шамановський зробив репортаж з місця подій. Із сонячної Іспанії одразу до Франції. Київське «Динамо» готувалося розпочати весняну частину Єврокубків, не повертаючись до Києва. Останній офіційний матч команда Сергія Риброва зіграла ще всередині грудня. І на тренувальних зборах мала достатньо часу, аби підготуватися до протистояння з Гангамом. Місяць працювали к чемпіонату, к играм с Гангамом. Психологически легко, потому что не было как бы важных игр. Все-таки те игры, которые были на сборах, наверное, не сравнятся с официальными играми. И я смотрю на ребят, и все с нетерпением ждут уже начала сезона. Жеребкування подарувало киянам відверто не найсильнішого суперника. Але з французами і динамівцям завжди було грати непросто. А перемоги і в внутрішньому чемпіонаті над гранами ПСЖ та Монако показували, Гангам вміє давати бій фаворитам. Я завжди говорив, головне правильно підготуватися і розуміти, що ти повинен дати всі сили підготовки, всі сили команді. Футбол – це гра, все може бути на полі. Тим більше в іграх Ліги Європи, де вже на цій стадії немає слабких противників. Те игры Гангама, которые, особенно последние игры, которые они сыграли, показывают, что к этому сопернику нужно готовиться очень серьезно, и мы это делали. Серед усіх учасників однієї 16-ї фіналу Ліги Європи суперник київського «Динамо» представляє найменше місто. У Гангамі мешкає всього 8 тисяч жителів, а головна футбольна арена цього містечка може вмістити вдвічі більше вболівальників. Здавалося б, навіщо будувати стадіон, розрахований на 18 тисяч вболівальників у маленькому містечку, де мешкає вдвічі менше людей. Але поєдинок проти київського «Динамо» в черговий раз доводить, що на півночі Франції з Гангам болівають не лише місцеві мешканці. Гангам вперше за свою історію вийшов до плей-офф Єврокубків, а відтак усі квитки на протистояння з київським «Динамо» розійшлися ще за кілька днів до матчу. Деякі вболівальники долали сотні кілометрів, аби підтримати улюблену команду. Сьогодні у нас дуже серйозний суперник. «Динамо Київ» – міцна команда, і у неї значно більше досвіду у Єврокубках. Але сподіваюся, що не дарма ми разом з сином проїхали 150 кілометрів з Бресту. Безумовно, ми віримо у перемогу нашої команди. «Динамо» досить швидко відкрило рахунок у зустрічі. Вже на 19-й хвилині Мігель Велозу скористався передачею Артема Кравця і холоднокровно переграв голкіпера. Здавалося, кияни і надалі контролюватимуть гру, але наприкінці першого тайму настав бенефіс головного арбітра. Протягом 5 хвилин словенець Марко Вінчич вилучив з поля Андрія Ярмоленка та Юнеса Беланда. У 9-х динамівці героїчно відбивалися від атак суперника, але двічі французи таки засмутили Олександра Шовковського. У першому таймі до удаления играли достойно, забили мяч, имели еще моменты. Но потом, к сожалению, я вообще не хочу говорить за судьи, но то, что сделал Андрей Ермоленко, наверное, он видел, что его товарищ,
товарищ по команде, он лежит и истекает кровью. У него открытая рана. Наверное, это видели боковой судья, который стоял рядом. Наверное, это видели и футболисты Гингама. Но они абсолютно никак на это не прореагировали, а продолжали атаку. Я понимаю, если футболист лежит, что-то симулирует. Но если у него открытая рана, у него идет кровь. Это, наверное, я не знаю, это ФРПЛ, как это назвать, если ни судья, никто этого не видит. Я не могу сейчас там упрекать Ярмоленко. Да, он сделал грубый фол, я согласен с этим. Но он, наверное, видел, что ему товарищу срочно нужна помощь. Это видели все, за исключением судьи. И поведение Юнеса я не могу сейчас судить, потому что я не видел этот момент, я смотрел совсем в другую сторону. Мы разберемся и, конечно, все это разберем. Після гри Сергій Ребров помітно нервував. Залишились невдоволеними таким результатом і футболісти. І якщо у Франції «Динамо» грало у 9, то вже за тиждень на Олімпійському киянам як ніколи потрібен свій вірний 12-й гравець. Да, ми програли цю битву, але ми не програли сраження. Понятно, що було складно грати проти 11 полевых і ще тих обстоятельств, в яких ми оказались. Я просто хочу обратитися к нашим болельщикам. 26 числа мы должны тоже быть в преимуществе, у нас должно быть. И нам нужен 12-й игрок. Я просто прошу вас прийти поддержать нас, потому что то, что сегодня было на футбольном поле со стороны и отсутствие фейерплея со стороны игроков с команды соперника и судейские какие-то решения, на мой взгляд, не очень правильные. Это нам нужна ваша поддержка, нам нужна будет ваша помощь для того, чтобы мы в этом сражении все-таки выиграли. Дмитро Шимановський, Юрій Расахайс, Франції, телеканал Київ. Ну, цей тиждень в Україні пройшов під знаком річниці подій на Майдані і військового протистояння у Дебальцевому. Талановитий легкоатлет Роман Кузьмінов з тих країв. Сьогодні він розповість, чому є патріотом. Початок 2015-го Роман, напевно, запам'ятає на все життя. Мешкав фактично на лінії фронту. Наприкінці січня перебрався з охопленого війною Дебальцевого до столиці. Одразу ж по приїзду хлопець, якому у січні виповнилося 17, виборов срібло чемпіонату Києва серед дорослих. Встиг двічі побити особисті рекорди у стрибках у висоту. Його найближча мета – пробитися на чемпіонат світу до Колумбії, виграти там і співати гімн України, яку на Донбасі багато хто поплюжить. На жаль, область, яка зараз іде війна, і люди не за Україну, а проти неї. Важко дуже з людьми спілкуватися. Різні погляди на життя, і це заважає взагалі спілкуватися, жити з ними, розмовляти, десь знаходитись. Тому тяжко. Ну, ти кого-небудь прагнув переконати? Можливо, зі свого найближчого оточення? Так, я намагався переконати людей, ну, нічого не виходить. Вони те, що бачать, вони цьому довіряють. Вони навіть не сумнівів не мають в них, що може це брехня. Що показали, те і кажуть. Тому ну, сенсу немає з ними спілкуватися на тему, що Україна – це єдина. І крім нас, ніхто нам не допоможе. Ні Путін, як вони кажуть, ні Америка. Україна буде одна. Тільки одна країна. Я хочу просити тільки цю країну. І я хочу, щоб такі, як Богдан Бондаренко, Проценко, підіймали спорт в Україні і показували, що Україна теж може стрибати високо. І я дуже люблю людей, які патріоти своєї країни. Є люди, які десь запропонували кращі умови і зразу тікають, так? До Росії куди? Я не хочу такого. Якби мені запропонували, наприклад, там, якусь суму грошей і до Росії, я б не поїхав, я б відмовився. Я не хочу туди їхати. Я хочу доказати, що я зможу в Україні стрибати краще, ніж в усьому світі стрибують люди. Я хочу представляти країну. Я хочу, щоб діти виростали і батьки закладали в них патріотизм з дитинства. Це дуже, на жаль, зараз з політикою у нас в країні, і патріотизм – це дуже рідкість, а особливо на Донбасі. Тому я за патріотів, я за ідею, я за людей, які хочуть жити вільно. Роман стверджує, якби не спорт, він не був би таким патріотом. А паростки любові до України заклали батьки. З дитинства, якщо людина там полюбляє речі з українськими, так, вишивками, у квартирі є якісь там ікони, кобзар, це вже йде патріотизм. Я, наприклад, коли я був в Донбасі у себе вдома в Дебальцево, у мене є люди, які ну, кажуть, що я фашист, київська хунта, Бандера, так? Але я просто кажу, а хто такі Бандери? І він на моє запитання не може нічого відповісти. Все.
Таке телебачення, дивляться Росію і все. І цьому Путіну вони готові там ноги цілувати, що він скаже. А свої думки в них немає. Ось я сидів 24 години у сховищі, тому що нас обстрілювали. Ми сидимо, я на вулицю вийшов, летить з Троїцького, з Дебальцього, де сидять денеровці. А люди кажуть, що це київська хунта. Ось і все. І з ними взагалі не можна розмовляти. Мене такі люди взагалі дратують. Я не можу з ними не спілкуватися, не дружити, нічого. З такими людьми я взагалі десятою дорогою їх обходжу. Роман у спорті мріє про найвищі досягнення. Бажання є, приклади теж є. Сьогодні ж два українця, Бондаренко і Проценко, стрибають за 2.40. Мені дуже подобається Андрій Проценко, якщо чесно. Мені подобається, він як людина насамперед мені подобається. Він відкрита людина така, спілкуюсь непогано я з ним. Ну і взагалі, якщо брати чисто вид стрибки у висоту, то ну, для мене він, мабуть, найкращий. У нього неймовірна техніка стрибку, навіть ну, нема до чого прикопатися. Все просто ну, шикарно. Ну, звичайно, коли вони стрибають на змаганнях і показують по телевізору, і коли стоїть планка на висоті 2.46, я трошки хвилююсь, коли дивлюсь. І так трошки, якби, і хочеться, щоб вони поставили рекорд, але й думаєш, та це дуже високо, і так вже 22 роки стоїть світовий рекорд, і ніхто навіть і близько не може стрибнути, тому трошки хвилююсь, коли вони стрибають. Це випадково Хав'єр Сотомайор стрибнув на дорогу? Так, у 1993 році він поставив у Кубі, ні, у Саламанка город називається, сам він кубинець був. Ну, такий був сильний, навіть трошки десь перекачений, як для стрибуна у висоту. Часто, якщо подивитися, там Баршим, Проценко, вони такі всі сухенькі, а той такий був трошки от накачений, хлопчина. Ну, все можливо, головне – бажання. Руслан Свірін, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ». У Києві відбувся четвертий відкритий чемпіонат футбольної асоціації будівельників України з міні-футболу. Він був присвячений пам'яті героїв Небесної Сотні і проведений на підтримку волонтерського руху України. Підтримка вилилася у реальні заходи. Так, після проведення півфінальних матчів серед глядачів і учасників чемпіонату провели аукціон, на який виставили футбольний м'яч з автографами гравців і тренера київського «Динамо» Сергія Реброва. Початкова ціна лоту була 1000 гривень, а купили м'яч за 4000. Купюри, як кажуть, не відходячи від каси, опустили у волонтерську скриньку. Якщо є желаючі, які хочуть перевірити, куди саме будуть відправлені ці гроші, буде отчет окремий по вскриттю самої скрині, окремий отчет по покупці на ці гроші. Ми определимо, що зараз є першочерговою проблемою у нашої підшефної бригади. Це 57-я Кіровоградська, їх 17-й батальйон. Також, якщо буде необхідність, ми співпрацюємо з багатьма волонтерськими організаціями, коли з'являється дійсно життєва необхідність в якихось речах, ми можемо з ними ділитися. Це все йде, в принципі, у нас получатель один, це наша українська армія. Після завершення турніру організатори підрахували зібрані кошти, виявилося 7 тисяч гривень. Крім того, на потреби нацгвардійців прямо під час церемонії нагородження передали генератор. Ті справи, які ми робимо, вони повинні надихати і показувати всьому суспільству, що ми українці, ми готові працювати над всім. Якщо ми будівельники, значить будівельники, якщо медики, значить в медицині. А ці турніри, вони тільки показують, що ми можемо і хочемо кращого і змін для нашої країни. Всю енергію ми направлюємо на те, щоб пройшли ці зміни. Вони болючі для країни, але ми знаємо, що тільки після таких змін буде результат, так як і в футболі. Що ж до спортивного результату чемпіонату, то інтрига щодо переможця трималася до останнього. У змаганнях взяли участь 12 команд зі столиці і Херсона. На першому етапі вони виявляли найкращих у 4 групах. Далі відбулися півфінал, матч за третє місце і фінал. Визначили володарів 3 кубків – малого, середнього і великого. У головному матчі стосунки з'ясовували футболісти команд СВП «Майстер» та «Епіцентр К3». Шальки Теразів весь час коливалися в один чи інший бік. «Епіцентр» двічі виходив вперед після голів Калініченка і Філатова. Але майстрам щоразу вдавалося відновити рівновагу зусиллями Рябчука.
2-2 в основний час. Переможця визначали у серії пенальті. Перші 4 удари кожної з команд виявилися точними. А на 5-му воротар Сергій Тимошенко не пропустив шкіряного і приніс перемогу епіцентру. Пенальті – це таке, готуватися тут невозможно. Можна їх отрабатывать перед іграми і 10, і 15, але в ігрі зовсім інше. Тут вже якби доля везіння. В даний момент, в принципі, угадав угол, знав, куди він буде бити, ізначально вирішив туди йти. Ну, вийшло відбити. Руслан Свірін, Юрій Росохай, телеканал «Київ». У Києві відбувся чемпіонат України з фігурного катання серед юніорів. Фактично, на льодовій арені у Дарниці змагалися найсильніші юні майстри і майстрині з цього виду спорту естетів. Мета – увійти до складу збірної, яка візьме участь у юніорському чемпіонаті світу у березні у Таліні. Медалі розіграли у 4 видах програми – пари, танцювальні дуети, дівчата і юнаки. За нагороди вели боротьбу представники провідних шкіл фігурного катання зі столиці – Одеси, Дніпропетровська і Харкова. Подія турніру відбулася у суперництві дівчат. Впевнену перемогу тут здобула Кім Черемські, 13-річна американка, в той час як багато хто шукає шляхи змагатися за іншу збірну, виявила бажання виступати під українським прапором. Це було спільне рішення тренера. Звісно, вони вибрали виступати за Україну, але я сказала, що я теж хочу виступати. Родителі виступали за Україну, і родителі тут родились, так що... Ну, вот, да. Но у меня есть паспорт, потому что мама родилась, так что, да. Сегодня чистый прокат. Ну, конечно, надо еще добавлять сложности и усложнять программу. Мне понравилось кататься у вас тут. Так что, да. Хороший у вас тут чемпионат. Цьогоріч у столиці Естонії дебютуватимуть на чемпіонаті світу танцювальна пара Валерія Гайструк і Олексій Олійник. Переможниця серед дівчат Кім Черемський та її головна конкурентка Анастасія Гожва ще надто юні за віком, щоб представляти Україну на світовому форумі. Тому до Естонії поїде бронзова призерка Аліна Білецька. А серед юнаків прогнозовано із солідним відривом переміг Іван Павлов. Особливої конкуренції йому нав'язати не зміг ніхто, адже його основний опонент на рівні чемпіонату України Ярослав Паніот участі у змаганнях не брав. Перший елемент був найсложніший – тройний аксель. Ну, у меня не получилось его сделать чисто, но я сделал его в перескок, но это тоже довольно неплохо. Вот, ну, это самый мой сложный элемент. Еще и тяжелый был каскад 3-3 вторым прыжком, я его сделал чисто на 100%. В одиночном мужском катании Иван Павлов уже начал владеть элементами, как 3,5 оборота аксель. Для него это тоже определенный шаг вперед, поэтому он будет более... скажем так, достойно представлять нашу страну на чемпионате мира среди юниоров, который будет в этом году в Таллине. Также мы видим хорошую подготовку спортивной пары Рената Ганесян, Марка Бардея. Вот. Более, скажем так, интересная картинка в женском одиночном катании. У нас появились новые участники, новые представители, которые выступают за Украину. Больше конкуренции, лучше результаты. Руслан Свірін, телеканал «Київ». У Києві пройшов перший етап Кубка України з гірськолижного спорту. Аби випробувати свої сили до столиці, до Протасового Яру з'їхалося більше 100 спортсменів з 5 регіонів України. Проведення першого етапу Кубку України було заплановано ще на початок лютого, але аномальна тепла зима дещо скоригувала задумки організаторів. Насправді ці змагання були заплановані ще тиждень тому, але зважаючи на не дуже сприятливі погодні умови, коли майже снігу вже не було на схилі, їх було перенесено. Але навіть незважаючи на це, сьогодні ми маємо на трасі більше 120 учасників з 5 областей України. На жаль, не вдалося цього разу зібрати найсильніших українських гірськолижників, які у цей час захищають честь країни на міжнародних змаганнях. Збірна команда України саме зараз знаходиться у Сполучених Штатах Америки, де виступає на змаганнях чемпіонату світу. І ще деякі спортсмени збірної команди, вони представляють сьогодні Україну на Всесвітній зимовій універсіаді, яка також зараз проходить у С'єра-Неваді в Іспанії. Організатори змагань вирішили не встановлювати будь-яких обмежень щодо віку учасників. Як наслідок, трасу на столичному Протасовому Яру намагались підкорювати ще зовсім юні гірськолижники і спортсмени зі значним досвідом. Дуже складне відчуття хвилювання після першої спроби було і якось пугливість. Нормальне відчуття, жорстка траса, нормальне прохождення було. Траса дуже хороша, жорсткий наст, ідеально стоїть, на рівні, як хороших
соревнований, как в моей молодости. Потому что я уже как бы ветеран горнолыжного спорта. Я выступаю в ветеранах, ветеранских соревнованиях, но здесь позволяет возраст нам принять участие. Но мы выступаем вне залика, как бы, но поддержать свою физическую форму вообще. Это ж прекрасно. Мороз, солнце. Просто все супер. Кубок України традиційно проходить у три етапи. Наступного разу спортсмени зберуться вже у Закарпатській області, а завершальний етап змагань пройде у мальовничому Буковелі. Другий етап відбудеться з 16 по 20 березня. І третій етап відбудеться з 2 по 4 квітня цього року. Запланований, але чи вдасться нам його провести, це ще підкаже Небесна канцелярія. Дмитро Шамановський, Євген Товкай, телеканал «Київ». Ну і у столиці в рамках 4-ї міської спартакіади «Здоровий киянин» пройшов черговий етап Кубку виклику. Цього разу кияни виявляли, хто найкращий у настільному тенісі, армреслінгу, перетягуванні канату і гирьовому спорті. Цими вихідними вся країна у скорботі у зв'язку з трагічними подіями, що відбулися минулої зими. Тому і черговий етап міської спартакіади присвятили пам'яті героям Небесної Сотні. Ровно год назад ми були свідками цих трагічних подій, і тому дане соревнування ми переурочили пам'яті героїв Небесної Сотні і пам'яті всіх тих людей, які сражаються, які погибли. У межах чергового етапу міської спартакіади відбулись змагання з настільного тенісу, армреслінгу, гирьового спорту та перетягування канату. Переможці попереднього турніру передали естафету виклику лікарям Миколі Шпаківському та Андрію Пельцу. Ті, в свою чергу, зізнаються, хоча зібрати команду було важко, виклик на спартакіаду прийняли із задоволенням. Погодилися зразу ж, з радістю. Команду зібрати було трошки важко, тому що вихідні дні, лікарі на чергуваннях, але зібрали досить достойну команду, непогано виступаємо в настольний теніс, в армреслінгу займаємо там першу трійку. Так що дай Бог, і в наступному році, будемо надіятися, зберемо повну команду. Наша команда зовсім молода, зовсім нова, ми вперше взагалі на цих змаганнях. Вони стимулюють людей до розвитку спорту, до занять спортом. От, наприклад, в людини є можливість там лежати на дивані в вихідний день і прийти сюди, взяти участь в змаганнях. Впевнену перемогу на цьому етапі спартакіади здобула команда університету Богомольця. Найбільший внесок у підсумковий тріумф свого колективу зробив Микола Ткачук. Він посів перше місце у змаганнях з армреслінгу та гирьового спорту. Сам Микола і передав естафету Кубку виклику від імені своєї команди. Я Ткачук Микола, викладач Національного медичного університету імені Богомольця, кидаю виклик «Київобленерго» і «Київхліб». Дмитро Шимановський, Тарас Мишак, телеканал «Київ». Ну що ж, ми можемо розповідати вам про улюблене дійство мільйонів ще, але ефірний час вимагає прощатися, тож дякую за увагу, хай щастить.